Метою нашого проєкту є розвинути особистості, їхні бачення в цьому світі, щоб вони зрозуміли, розібрали в собі, ким вони хочуть бути, з чим вони хочуть пов'язувати своє життя. Цілями нашого проєкту є розвинути учасників як особистостей, показати їм, що вони можуть, що вони вміють. Для нашої команди це є дуже близький проєкт, тому що в нашій команді доволі багато випускників і учнів, учасників, які почали свій шлях в навчанні або в вузах, або закінчують школу і не впевнені в своєму виборі професії. Тому ми вирішили створити такий проєкт. Ми запитали в молоді, чи потрібно їм це. Вони відповіли, що так, тому що доволі багато учнів, підлітків в нашій громаді не є впевненими в виборі професії, або вони не знають, ким вони хочуть бути. Ми хочемо запускати далі нові хвилі цього проєкту, так як попит в цьому є, і також ближче вже до періоду випуску учнів і до вступу хочемо зробити ще декілька, тому що люди не завжди впевнені в виборі, як я вже казала раніше, своєї професії.